Ми заохочуємо вас прийняти участь у перепису населення у 2020 році. Дані перепису використовуються для фінансування федеральних програм для наших шкіл. У Каліфорнії понад 7 мільярдів доларів федерального фінансування підтримують такі шкільні програми, як шкільне харчування, програми після школи, спеціальну освіту та програму вивчення англійської мови. Прийняти участь у перепису простіше простого. Інформація доступна на 13 різних мовах, і ви можете заповнити анкету в інтернеті, користуючись мобільним телефоном або поштою. Ваша інформація залишається анонімною і відсутні запитання відносно вашого громадянства або імміграційного статуту. Ваша участь має значення. Перерахунок усіх дітей, навіть дітей дошкільного віку, є важливим для шкіл штату Каліфорнії, щоб отримати фінансування від державних фондів і продовжити програму. Обов'язково заповніть форму перепису до 30 квітня.